Усім доброго дня. Мене звати Олена Носоненко. Я паблішер дитячого підрозділу видавництва «Ранок». Хто такий паблішер? У вас можуть виникнути такі запитання, тому що паблішер – це така посада, яка не скрізь є, не в кожному видавництві. Але мій функціонал вирішують усі абсолютно люди, що працюють у видавництві. Отже, паблішер – це людина, яка відповідає за випуск продукту в певній категорії. Я, можу так сказати, продюсер. І я роблю так, щоб ми друкували класні книжки, щоб ми друкували книжки, які гарно продаються. Тому, в принципі, я та людина, яка дотична і до перекладу книжок, і до промоушену, до маркетингу, до всього комплексу, що пов'язаний з видавництвом і з продажем книги, з дистрибуцією. Тож, взяла на себе сміливість сьогодні вам розповісти і разом з паном Олександром і з агенцією MK Translation взяти участь у нашому сьогоднішньому заході. Отже, я рада всіх бачити і давайте почнемо. Видавництво «Ранок», мені здається, я сподіваюся, мене всі добре чують, бачать і все інше. Пане Олександр, підтвердіть, будь ласка. Добре. Видавництво «Ранок», напевно, йому не потрібно якесь особливе представлення, тому що ви всі дуже добре його знаєте. Хто вчився в школі, тот вчився за нашими підручниками. В кого є діти маленькі, в того однозначно є наші книжечки-картонки. Хто ще сам підліток, юнак, молодь, ви також читаєте наші книжки. Тобто, мені здається, що не потрібно вам особливо додатково нас представляти, але хочу сказати, що ми взяли на себе таку сміливість сьогодні виступати, тому що, звичайно, наші міжнародні зв'язки, які ми маємо, наша співпраця з міжнародними видавництвами, з партнерами, вона надає нам те право і надає нам ту можливість розповідати про переклади, про просування книжок, перекладених вами або вами написаних книжок, які ви хочете перекласти. Ми про це вважаємо, що можемо вам про це розповісти. А ми отримали багато ваших запитань, напевно, про це вже пан Олександр вам сказав. Ми на них дамо відповідь наприкінці нашої розмови. Ну, а якщо у вас будуть виникати по ходу нашої розповіді якісь питання, будь ласка, залишайте їх в чаті, ми обов'язково на них дамо відповідь. А отже, хочу показати вам ті книги-бестселери, які стали перекладні, це саме перекладні книги, які продаються тисячними, багатотисячними вже накладами в нас в Україні. Це і «Ведмежа Паддінгтон», це і «Банда піратів», це і чудова книжка «Як знайти лева» Рейчел Брайт, це і «Весна на Бузиновій вулиці», там ціла серія переклади з німецької мови. А «Так і ні почуття» – це агентство, видавництво «Клавіс», це переклад з нідерландської мови. Ну і дві наших останніх новинки, які просто зараз стали мега-бестселерами – це «Скандер», «Викрадень та викрадені на однорога» і «Ігри спадкоємців». Перша книга з неймовірно хітової серії, яка вже стала бестселером. Тож, ось тут такий коротенько ми показали вам ті бестселери, які ми видали, і це принаймні за останній час. А у нас ми не тільки купуємо книжки, які локалізуємо тут в Україні, які перекладаємо і видаємо в Україні, ми ще і продаємо наші права, ліцензію на наші книги. Ну, це, звичайно, це мрія і така величезна задача кожного видавництва, щоб його книжки, які створюються власними зусиллями тут в Україні, щоб вони і продавалися за кордон. Це, звичайно, додатковий заробіток, це і відомість, це і популяризація власного продукту за кордоном. І в нас за останній рік є таких два дуже влучних і вдалих прикладів книжок, які ми продали за кордон, і вже не в одне видавництво. Це «Дім» Катерини Тихозорої і книжка «Хранитель лісу» Олексія Черепанова з просто з неймовірними ілюстраціями. У нас є наші партнери, італійське видавництво «Ілька Сторо», вони дуже плідно з нами співпрацюють, і вони купили одразу, і якраз так співпало, що ми почали продавати права на «Хранителя лісу» одразу після початку повномасштабного вторгнення, і вони купили права, і не стільки вони купили для того, щоб продавати книгу в себе в Україні, вони купили права для того, щоб підтримати нас, видавництво, українське видавництво, повторюся, в нас з ними дуже гарні стосунки, і вони випустили ці книжки білінгви, там небагато тексту і в одній, і в другій книзі,
І там є текст одразу і італійською, і українською мовою. Це також один із способів для того, щоб просувати свої книги за кордоном, або ж просувати іноземну мову, тобто надавати можливість читати книги іноземною мовою тут, в Україні, нашим дітям. А там, звичайно, це тоді, коли небагато тексту в книзі. Навіщо взагалі мета перекладу книжок? Ну, звичайно, перш за все, коли ви видавець і вам потрібно не тільки створювати власний продукт, вам потрібно на українському ринку представляти світові бестселери. А зробити так, щоб ви видавали ті книжки, які тут будуть класно продаватися. Звичайно, зараз, в час абсолютного проникнення гаджетів і інтернету, дуже швидко виникають зв'язки між читацькими аудиторіями українськими, європейськими, світовими, і наші читачі, діти, підлітки, молодь, вони дуже хочуть, щоб у нас видавалися ці книги, які стали зірками на світовому ринку. Звичайно, це одна із, це перша і головна мета перекладу книжок тут у нас всередині. Далі, якщо ви хочете свою книгу, яку ви вже тут написали, яку ви вже тут видали, представити на іноземній аудиторії, ви можете продати просто права, і тоді видавництво саме, те, що у вас придбало права, вони самі перекладають книгу. Або ви можете власним коштом, власними зусиллями перекласти книгу тут, в Україні, для того, щоб продавати її за кордоном уже у готовому вигляді, або у вигляді електронних файлів, якщо це ви хочете на Амазоні або ще на будь-якому іншому маркетплейсі його представляти. А у нас такий кейс – це «Пес-патрон», комікс про пса-патрона. Ми далі будемо про нього багато говорити. Так сталося, це, каже, ніби сталося щось погане. Ні, навпаки, він настільки популярний, настільки класний цей комікс, що в нас є запити для того, щоб продавати готову книжку іноземними мовами, ми переклали польською, зараз перекладаємо англійською, вже в Європі. Ну і, звичайно, ви можете зараз, коли дуже велика аудиторія читацька україномовна є за кордоном, такі запити, я думаю, будуть виникати все частіше у кожного з видавництв, безумовно. Продаж свого культурного продукту україномовній аудиторії, ось це саме про це я кажу, дуже багато мам з дітками. Це, звичайно, стосується перш за все дитячої літератури. Дуже багато мам з дітками виїхали за кордони України, а їм потрібна українська книжка. А їм потрібно, і ти не завжди можеш свою книгу україномовну туди поставити, ти перекладаєш україномовну книгу іноземними мовами, і там їм пропонуєш, і вони кажуть, це дуже прекрасно, тому що ми хочемо читати на мові тієї країни, в якій ми живемо, щоб і вдосконалювати свої мовні навички. І тому вони просять, щоб ці книги перекладалися. Я знаю, такі випадки є вже в інших видавництвах. Ну, звичайно, це розширення ринку збуту, да? Тобто, коли україномовна книжка не завжди може потрапити в будь-яку книгарню Європи, а іншомовна, звичайно, потрапляє набагато краще. Це може бути книгарня, це може бути будь-який маркетплейс, це може бути що завгодно. Звичайно, це розширення ринків збуту і представлення продукції на платформах інтернету або маркетсейл по всьому світу. Ну, звичайно, ви знаєте Амазон. На Амазоні можна представити свій переклад, ти можеш його продати в електронному вигляді, ти можеш його продати у вигляді книги Printed on Demand, тобто друку за запитом. І, звичайно, для цього також потрібно, щоб твій продукт був перекладений іноземною мовою. Олександре, далі поїхали. Головна умова вдалого перекладу книг – це, звичайно, можна так сказати, ой, ну це дуже класний повинен бути перекладач, або це повинен бути дуже класний редактор. Так, але головна умова вдалого перекладу книг – це ринковий запит. Тому що вдалим переклад вашої книжки буде тоді, коли ця книжка буде продаватися. Коли ви просто її переклали і вона у вас нікому, ну, потрібно обмеження кількості людей, ви не можете оцінити вдалість цього перекладу. Так, це будуть якісь там захвати, якісь оцінки, але це все буде досить суб'єктивно. Об'єктивна оцінка – це коли цей переклад, ця книга продається. Тому маєте комерційний успіх,
У вас є запит від аудиторії? От як у нас з псом патроном, у нас аудиторія просить, давайте, давайте, давайте нам цей комікс англійською мовою, ми хочемо купувати його по всьому світу. Коли у вас є запит, то ви, звичайно, вже докладаєте до цього запиту максимум зусиль для того, щоб вийшов класний продукт, і у вас виходить вдалий переклад книжок. Далі. Як перекласти книгу в Україні і за кордоном? Ну, давайте поговоримо спочатку про те, як перекласти книгу тут у нас, в Україні. Ну, перш за все, ви купуєте ліцензію на книгу і перекладаєте її українською. Зараз у вас на слайді три останні приклади, які, в принципі, вони такі дуже різні, абсолютно вони різні, але вони всі дуже характерні. Чому? Тому що «Друзяки-динозаврики» – це мега-дитячий хід для дітей дошкільного віку, який став у нас мега-популярним. І нас аудиторія дякує нам. Вони кажуть, о, це прекрасно, що ви нам переклали цих «Друзяк-динозавриків», тому що це дуже цікаво. Ми придбали права, там небагато тексту, тому ми дуже швидко локалізували, дуже швидко ми переклали цю серію і дуже швидко надрукували. Інший випадок – це «Скандер» та «Викрадення однорога». Там навпаки, там товста книжка, її досить довго перекладали. А це перша книга починаючи письменниці, яка стала одразу там мега-хітом в Америці. Кіностудія, наскільки я пам'ятаю, Warner Brothers, вони навіть придбали права на екранізацію цієї книги до того моменту, як книга була надрукована. Тобто вони настільки повірили в цю історію. Так от, там інша справа, ми її перекладали досить довго, тому що там великий об'єм тексту, але і зараз ми бачимо цей результат, наскільки він вдалий. Ну і дещо потрясне про акул, чому я цей слайд винесла в презентацію, тому що книга – це енциклопедія, тобто нон-фікшн, але й вона так класно намальована, там дуже багато класних ілюстрацій, дуже мало тексту і величезна купа гумору. І це був такий для нас експіріанс, такий скіл, коли ми... Одна справа, коли ти перекладаєш якийсь такий кумедний текст в фікшені, так, в історії. Тобто ти розумієш, що в тебе є якісь такі певні свободи для того, щоб себе проявити. Зовсім інша справа, коли це нон-фікшен, і там також є гумор авторський, там також дуже є цікаві фрази. І це був такий новий скіл для наших перекладачів, ну і, звичайно, потім уже для верстальників макету, щоб зробити це все у вау. В нас вийшло, я рекомендую вам ознайомитися з цією книжкою десь на сайті, подивитися, яка вона класна. Так, те, що я казала, що ми робимо переклад власних книг на іноземну мову. Ось у нас титульна сторінка нашого коміксу. Це дуже такий нашумівший комікс цього літа «Пес-патрон і шкарпетковий монстр». Ми його переклали польською мовою. І зараз ми готуємо її до друку вже. Да? Тобто у нас є аудиторія, яка чекає цю книгу саме польською мовою, і ми готуємо її до друку. Якби в нас не було аудиторії, ми б її не перекладали. Далі. Так, в іншу сторону. Так, ну і ми продаємо права на книжки за кордон, і там або видавництво, яке купує права, вони перекладають, або в даному випадку, коли білінгва, то ми допомогли перекласти цей текст для того, щоб видавництво, яке в нас купило права, вони надрукували книгу білінгву у себе в Італії. Дуже популярна книга в них вийшла такий. Це художник Олексій Черепанов, а він дуже такий емоційний художник, і італійці його дуже люблять. Поїхали далі. І ще один випадок, коли ми перекладаємо книжки і тут друкуємо книги перекладені. Це коли ми друкуємо книги, наклади на наших українських типографіях. Перед вами приклад такий. Це «Кулшекіз», це казахська мова, це сказка «Золушка», «Попелюшка» на казахською мовою. І оці фігури – це книжка румунською мовою. Ми їх тут локалізували, звичайно, за допомогою перекладачів тих видавництв, які з нами, які нас купили ці права.
І ми їх тут друкуємо, ці книжки. Чому? Тому що такі складні форма, така складна форма, це картонки, картонки з висічкою, вони тут в нас вже ножі є, які дуже дорого коштували. І видавництвам, дистриб'юторам, які в нас купили книги казахською або молдавською мовою, їм вигідніше і перекласти в нас, і макети зробити в нас, і надрукувати в нас в Харкові ці книжки, а потім уже ми відправляємо їм за кордон, чим ніж у себе перекладати, робити макет і друкувати. Тому що дуже дороге саме виготовлення цих книжок, вони дуже складні, а в нас уже цей механізм дуже такий відлагоджений, тому в нас це робити дешевше. І це іще одна можливість, і це ще одна потреба в перекладі книжок. Тут у нас в Україні. Так, що очікують замовники від літературного перекладу? Ну, звичайно, переклад – це велика відповідальність. Можна гарним перекладом зробити набагато кращим ту книгу, яка не має якихось великих естетичних, літературних переваг. Да? Дуже часто, до речі, так буває, коли класна історія. От автор придумав супер історію. І коли ти читаєш текст, і тобі текст не дуже подобається з літературної точки зору, але історія, герої, сюжет просто вау. І тоді класний перекладач робить так, що ця історія стає ще кращою. Навіть вона цікава історія, стає естетично прекрасною. Да? От. Ну і, звичайно, поганим перекладом можна зруйнувати будь-які найцікавіші, найгарніші тексти. Це ви також добре знаєте. Ми замовник, ми видавництво, ми замовник. Неважливо, це виконується замовлення наш штатний перекладач. Неважливо, виконується замовлення агенція. Ось як, наприклад, МК Translation. Або неважливо, чи це виконує просто якийсь перекладач, якого ми наймаємо для одноразового. Ти, Олена, тільки у мене підвисла. Скажіть, будь ласка, в чаті хтось дайте розуміння. У мене теж. Угу. Одну хвилиночку зараз почекаємо. Сьогодні навіть не п'ятниця і не 13, але щось відбувається страшне. Угу. О, тупо, що цього разу ми швиденько повернулися. А це щось у мене було чи у вас щось було? Так, це у вас було. У мене знову? Так. Ну, можете продовжувати, вже ми ще тут. Я сьогодні лажаю тут по максимуму, я взагалі... Взагалі ми працюємо зовсім інакше. Це буває таке в Харкові, бувають такі нестабільності з інтернетом, вибачте, будь ласка. Ви мене чуєте зараз? Та-та-та. І бачите? Так. Чудово. Ну, давайте я тоді пришвидшуся, щоб уже не лежати, тим більше вже так багато я часу зайняла. Так, ми, звичайно, очікуємо від перекладів того, що вони будуть повністю відтворювати усі авторські інтонації, авторські емоції, тому що, щоб якщо одну ту ж саму серію з багатьох книжок перекладають різні перекладачі, щоб вони не відрізнялися. Далі. Як обрати перекладача, який зробить свою роботу якісно? Ну, тут, я думаю, що пан Олександр також додасть ще свої рекомендації, але одразу скажу, як це відбувається у нас у видавництві. Ми дуже багато, наші редактори, саме редактори, які працюють з тим чи іншим проєктом, вони дуже багато читають перекладів ваших пропозицій, які ви нам надсилаєте. Ми дуже так дбайливо обираємо тих чи інших перекладачів для того, щоб для того, щоб обрати кращого. Будь ласка, надсилайте нам свої пропозиції, якщо вони є.
кінці, на останньому слайді буде у вас QR-код, за яким ви зможете надіслати пропозицію з перекладу. От, далі, після того, як ми знайшли перекладача певного тексту, не кожен текст може перекласти кожен перекладач. Це ж ви також розумієте, да? Ми даємо йому пробний шматочок, він перекладає пробний шматочок тексту, ми знову його читаємо, ми знову проводимо співбесіду для того, щоб дивитися, наскільки вдалим може бути наш вибір, да? Ну і потім вже вкладаємо письменну угоду, письмову. А одразу скажу, що найбільше шансів є в тих перекладачів, які дотримуються термінів, звичайних часових термінів, так? Ну і звичайно, тих чи перекладачів, які роблять свою роботу майстерно. Далі, пане Олександр. Різний переклад може бути, так? Він змінюється, звичайно, в залежності від тексту. Це академічний переклад або переклад адаптований. Коли там, де адаптований переклад, у перекладача більше свободи, але і вимоги в нас до якості тексту тоді будуть, звичайно, вищими, для того, щоб ми змогли прийняти вашу адаптацію собі в наші рамки, в наші вже межі, в наші задачі. Далі, пане Олександре. Дуже важлива ланка в процесі верстки – це співпадіння тексту з макетом. Дуже часто, коли ми, наприклад, або ми купуємо макет, тобто не тільки текст, а й ілюстрації, або ми продаємо макет, і тоді це також буде вимога у іншої сторони, щоб кількість тексту, а ви знаєте, що в залежності від різної мови, кількість тексту може бути абсолютно різною. Так от, щоб кількість тексту повністю співпадала з оригіналом, тому що дуже часто буває, коли або тут друкуємо двома мовами, і тоді це відбувається з заміною чорної плівки, або, в принципі, коли нам потрібно потрапити повністю в макет, то дуже важливо зберігати ту кількість тексту, яка є в оригіналі. І тут також це додаткові вимоги до перекладача, знаходити якісь синоніми, знаходити якісь влучні порівняння для того, щоб, в принципі, текст був, залишався в межах своєї кількості знаків. Так, далі. Так, ну ось ви можете побачити один із прикладів, це навіть два приклади, це «Пес-патрон» комікс наш і ці саме динозаврики. «Пес-патрон», коли бабли є, і розмір цих баблів, він абсолютно стандартний, і ви текстом своїм повинні потрапити в той розмір баблів, який вже є у початковому макеті. Ну або динозаврики. Там також, там дуже велика кількість ілюстрацій, тексту мало, і цей текст повинен поміститися тільки на цій сторінці, тому що на іншій сторінці вже зовсім інша ілюстрація, і там уже все зовсім інше. Далі. Так, особливості перекладу художнього твору. Ну, зараз ми будемо говорити про такі кейси, цікаві кейси з нашої практики. І ось, наприклад, у нас зараз ми перекладаємо чудову історію, чудову віршовану історію Рейчел Брайт. І там є такий термін, головний герой ось такий динозаврик, і там такий термін, що він відчув метелики в животі. Ми всі знаємо, у нас в українській практиці у слова метелики в животі, у цієї фрази є досить таке усталене, досить таке вже розпоширене прийняття. Це закоханість, це якісь такі хвилювання сердечні. Насправді, в цьому тексті і насправді в оригіналі метелики в животі – це такий страх. І нам потрібно показати, а метелика ми не можемо випустити, тому що він вже є на картинці, він вже намальований цей метелик, розумієте? І нам потрібно добрати таку фразу, при якій і метелика ми можемо використати, потрібно нам використати слово, і повинен бути зовсім інший зміст, не закоханість, а певний страх. Зараз працюють над цим перекладачі, перекладач вже зробив свій варіант, і вони зараз працюють уже редактори. Так само, як, наприклад, інша приклад з цієї книги «Герой Стомпізавр». Стомп – це тупати, да? Ну, тупати нам не дуже сподобалося. І його знайшли, а коли ти тупаєш, тоді, коли ти злий, коли тебе дуже багато емоцій. І наш автор, перекладач, знайшов інший варіант, він з Люсиком став. Динозавр став з Люсиком. Дуже вдале порівняння, дуже вдала аналогія, і наш редактор прийняв цей варіант. Далі.
Так, дуже важливо, коли перекладач, він повинен, ми не вимагаємо, звичайно, абсолютної експертності від перекладача, але він повинен мати певні скіли, певні знання, ну, хоча б шкільну програму. Ось, наприклад, ми перекладали відому, дуже поширену у всьому світі енциклопедію англійського видавництва Дікеїв, це про ДНК, і там є приклад про в'юрків Дарвіна, да? І завжди, коли ти перекладаєш в'юрок, слово в'юрок, те, що в англійській мові слово в'юрок означає, в українській мові це перекладається як зяблик. Першим завжди у всіх словниках випадає слово зяблик. Але якщо ти не знаєш зі школи, ще не пам'ятаєш, що Дарвін проводив дослідження саме з галапагоськими в'юрками, то ти, звичайно, напишеш слово зяблик. І редактор, який цього буде... Він також зяблик цей прийме, і у вас будь-які потім експерти скажуть, ну що ви таке понаприкладали. Але якщо ти пам'ятаєш шкільну програму, або якщо твій редактор в цьому більш-менш розуміється, то ти ніколи не скажеш слово зяблик, не напишеш, ти напишеш саме галапагоський в'юрок. Далі. Тому, будь ласка, якщо ви серед наших слухачів перекладачі, пам'ятаєте шкільну програму. Так, ну і ось у нас такий комікс, переклад коміксу бестселеру, історію про відомого ж персонажа, такий особливо для нас значимий випадок, тому що дуже важливо було, дуже пізнаваний персонаж, пес-патрон, це якісь такі підвищені зобов'язання. Треба було зберегти емоційність тексту, бо це комікс, там вигуки, там все дуже емоційно, там така фантастична пригодницька історія, також були певні зобов'язання. Обсяг тексту, це я вже казала, треба також зберегти. Ну і, звичайно, є у нас перспективи з дистрибуції, тому цей комікс, саме «Пес-патрон», він для нас і знаковий, і відповідальний, і... я сподіваюся, буде економічно прибутковим. Далі. Ось, приклад адаптації пісні. До речі, також для, від перекладача ми очікуємо на те, що він буде не просто перекладе цю пісню будь-яку, да? Для того, ми очікуємо від перекладача, що він буде дуже творчо підходити до своєї роботи. Тому що у нас тут на одному з розгорті цитата з пісні «Ой, у лузі червона калина». Така знакова дуже пісня для часів повномасштабного вторгнення. Ми перекладали книгу, цю пісню, цю книгу, цей комікс польською мовою, і ми там використали цитату з польської пісні «Гей, гей, соколи». Тобто, уже полякам вона буде ближче, це дійсно, це потрібно це для цього. Далі. Є таке хвилювання для багатьох перекладачів, що їх замінить штучний інтелект. Ми, значить, цього не переживаємо, ми навіть не збираємося до послуг штучного інтелекту вдаватися. Чому? Тому що дуже багато існує прикладів, коли штучний інтелект не може замінити перекладача. Ну, це, наприклад, ось останній приклад цієї книжки «Дочка безодні», де є випадок, є сюжет, за сюжетом, осьминог своїми щупальцями показує слово «Ромео», пише слово «Ромео». Перекладач розуміє, що якщо він повністю перекладе текст про жестову мову слова «Ромео» з англійської на українську, то це буде не слово «Ромео». Тому він знайшов абетку жестової мови і написав ці жести цього осьминога так, «Гей, соколи» – це першочергово саме польська пісня, вона ще співається у фільмі, забула, як він називається. Є польською мовою, ми виклали саме польською мовою. Це я би швидко відповіла на запитання в чаті. Так от, «Октопус», «Восьминіг» перекладає жестовою мовою, пише слово «Ромео». Наш перекладач написав це слово, начебто це українською жестовою мовою писали б слово «Ромео». Жодний штучний інтелект до цього б не додумався. Далі, абревіатури. Тут також потрібна фантазія перекладача для того, щоб зробити правильні абревіатури. Або різні варіанти однієї мови – це дуже-дуже поширена. Коли ти береш і перекладаєш, наприклад, ти перекладаєш книгу з української мови на англійську,
Але в тебе ринок збуту в Канаді, і тобі потрібно враховувати саме канадійську версію англійської мови. Штучний інтелект також, на жаль, на щастя, так цього робити не можна. Ну і спелінг. Дуже часто в англійській мові вживається спелінг або в сюжеті, або ще щось. І тут ми замінюємо, наші перекладачі це замінюють зазвичай диктантом або ще чимось іншим. Далі. А як би вже все? Ми закінчили? Прекрасно. Ну, ваша частина так. Пан Олександр буде далі продовжувати. Я хочу від себе додати, що обов'язково дочекайтеся останнього слайду, там будуть контакти нашого видавництва. Якщо ви плануєте, хочете працювати з нами, то ви можете до нас звернутися. Але я вам раджу скористатися послугами пані Олександра, їх агенції, для того, щоб, в принципі, удосконалити свої навички перекладу або здійснити переклад. Я тільки рекомендую цих професіоналів. Тож я від вас не відключаюся, я буду вас з задоволенням слухати. Супер, дякую. Ну, як вже була сказана, мене звуть Олександр, я керівник відділу маркетингу компанії перекладів та локалізації MKE Translation, яке займається в тому числі і літературними перекладами. Ми не вузькоспеціалізована перекладацька компанія, ми займаємося не тільки літературною, ми займаємося дуже широким спектром. І це, я би сказати, що це великий плюс, бо у нас є досвід локалізації різних продуктів, які ми можемо накладати на різні сфери перекладу і підвищувати свій. Так, як вже було сказано, літературний переклад – це трохи більше, ніж переклад. Просто, бо він не точний, він не відповідний на 100%, і він не однозначний. Тобто це вже трошки новий твір, який робиться безпосередньо перекладачем та редактором. Але все рівно треба пам'ятати про сенс і зберігати як і структуру, і граматичні особливості, контекст і однорідність термінології. Наприклад, у нас є ось такий варіант, коли видавництво «Росвен» російське переклало «Я хочу сказати, що ми уверені, що Кейстраж і що тут». А хоча на самом, і тут вже інший смисл. А взагалі-то оригінал звучав так, що ми уверені, що медальйон все ще являється Кейстражем. Тобто, бачите, зовсім різні сенси у першого і у другого виду перекладу. Тут була неточність, тобто і перекладач не зрозумів сенсу, бо не був в контексті. Потім редактор теж не знав цього контексту і не зрозумів сенс цієї фрази. Тому морфологія і семантика її збереження дуже важливо і про літературному перекладі в частності. Такі самі складні речі, вже про які там частково говорила Олена, це фразеологізми, це історичні та наукові посилання, і це тонкощі культури. Тобто, наприклад, якщо б old boy, тобто дослівно ми розуміємо, що це старий хлопчик, а на самому це сталий вислів. Тобто це приятель. Тобто, і так само там вислів, ось де собака зарита. Або розслабитись, а не розпустити волосся. Тобто, якщо ми кажемо про звичайний переклад, то він буде дослівний. А якщо ми кажемо про літературний переклад, то він буде адаптуватися до літературного твору і знання у таких фразеологізмів. Якщо ми кажемо про історичні та наукові посилання, тобто тут треба або додати зноску, якщо ми, наприклад, перекладаємо якийсь там про середньовіччя текст. І там є в контексті якісь події. Тобто, і ви можете зустріти, наприклад, в історичних романах, тобто є зноска, і потім такий глосарій, ці книги зі зносок для пояснення, а що ж це була за історична подія, а чому вона згадується в такому контексті. Ну і тонкощі культури, тобто і сприйняття. Отут ми, наприклад, українців, і у поляків є дуже спільні, скажімо так, історичні епохи, але вони неоднозначно трактуються. І от відчуття цих, тобто, і, наприклад, ой, у Лузі Червона Калина можна було ж придумати якийсь не дуже вдалий переклад або адаптацію цієї пісні, яка би полякам, скажімо так, не дуже сподобалася, виходячи там з їх розуміння нашої там спільної історії з ними. Тих моментів можна знайти у будь-якої там народності, у будь-якої точки географії світу, тобто у французів і англійців, у
німців і інших їх сусідів, тобто і у нас зараз з нашими сусідами, тобто в подальшому, коли будуть якісь нові літературні твори перекладатися, адаптуватися українською чи російською, чи якоюсь іншою мовою. Тобто тут теж історичний контекст і сприйняття тих чи інших речей, воно буде різне. Наприклад, ми можемо просто зрозуміти, що візуальне сприйняття свастики в Індії буде зовсім інше, ніж в Європі. І не буде викликати якогось негативного контексту. Бо це релігійний символ. А в Європі це символ нацизму і нацистської, режиму нацистської Німеччини. А, переклад заголовків. Переклад заголовків – дуже важлива історія, бо це така основа маркетингу вашого і його твору, і взагалі основа те, що бачать люди в першу чергу. Які бувають заголовки та як їх можна перекладати, тобто які бувають назви. Ну, перше, саме проста річ – це назви інформативні. Тобто, наприклад, «Спартак» – одне слово. Ну, перекласти дуже… Або «Портрет Доріана Грея». Ну, тобто, теж, ну, дуже важко зробити щось, ну, там, кардинально не так. Або там слово по поході Ігоря. Теж важко. А якщо, наприклад, символічні назви? Наприклад, «Велика зима» Караде. І тут її можна вже, наприклад, були переклади її як «Сурова зима». Тобто ми розуміємо, що слово «великий» і «суровий», воно, в принципі, можна розуміти як інше значення. Або, наприклад, п'єса Жерарду для Лукреції була взагалі перекладена англійською як «Поєдинок ангелів». Ну, тобто ви розумієте, що взагалі інший смисловий контекст перекладачі і видавництво, яке це робило, воно заклало у взагалі, напевно, трохи новий твір вийшов, якщо по заголовку. Якщо брати, наприклад, таку дуже розповсюджену книгу Ремарка «На Заході нічого нового», і ми бачимо, що у нас є 4 мови, і в 4 мовах є різні підходи до перекладу. Тобто, якщо ми беремо німецькою оригінал, який дослівно перекладається на заході нічого нового, то українська на західному фронті без змін. На англійській на західному фронті все тихо. І на французькій «Alloyes Trien de Nouveau», бо якраз я вшив французьку, а не англійську, тобто там вже дослівно переклали, що на Заході нічого нового. Тобто от ми бачимо навіть до такої популярної, усіма відомої книги, а перекладачі та видавництво підійшли по-різному і на різні мови зробили різний переклад навіть самої назви книги. Далі власні ім'я. Це теж така цікава історія, і на якій можна поймати хейт при перекладі дуже легко. Тобто, якщо, наприклад, у нас, ну, і ми бачимо, що в фільмах таке часто буває, коли перекладаються, локалізуються фільми. Тобто, наприклад, якщо б «Містер Блек» став «Містер Чорний», тобто мені здається, що ще втрачається. Якщо ми кажемо про якийсь, наприклад, історичний контекст і перекладаємо дослівне ім'я, то це якийсь шарм, це передача культури, передача ситуації, вона втрачається. Тобто і тут в художній літературі у нас є три основні прийоми щодо перекладу. Це транслітерація, коли Гаррі Поттер – це Гаррі Поттер. Це транскрипція, коли ми дуже близьке робимо по значенню і використовуємо, але в оригінальному звучанні. Приклад, як Северусом Снейпом. І калькування. Тобто, коли ми підбираємо, наприклад, як драконом, про який розповідала Олена, коли він був тупатун, фактично, в перекладі, а став злюкою. Тобто і... Да. Тобто, і фактично до ім'я людей такий прийом використовується крайне рідко. Тобто, а до ім'я якихось персонажей або кличок якихось там звірів і так далі, він використовується доволі часто і підбирається щось благозвучне. Бо якщо б там якогось персонажа звали Грінхук,
то нам би це, ну, або, наприклад, дитині це явно нічого би не сказала, про що це йдеться мова. Як там з тупатуном, те ж саме, тобто для дитини це б не було розуміння, чого він такий тупатун. А коли ми розуміємо, що це злючих, то тут є розуміння, чому і хто він такий. А далі приклади і факапи. В 15 році, ось не будемо казати, хто, і не будемо казати перекладача, якби, але отакий був переклад дуже відомої книги «Моя неймовірна подруга». І от, як ви бачите, зі скринів. Ну, тобто, це перекладач, електронний перекладач, і це потім було якось пропущено середньою редактурою його, коли ми бачимо, що бас переклали як намиста. І намиста, казав він, Нелі, намиста. Ну, тобто, це ми бачимо такий ляп і використання, ну, тобто, коли у нас є потреба перекласти швидко, тобто ми робимо що? Ми використовуємо машинний переклад і потім його редагуємо. Але ось такі моменти, вони можуть проскакувати, коли ми беремо і таким методом йдемо і перекладаємо. І це людський фактор, і від цього ніхто не застрахований, особливо, коли це великий масив перекладацького матеріалу, тому якби ми теж не є сторонники машинного перекладу і перекладу таким чином. Далі так само «Моя неймовірна подруга». Ну, от фраза, яка була перекладена, ми теж розуміємо, що було використовано саме машинним перекладом. Бо суті і сенсу в цій фразі немає логічного. Ну і там було кілька таких великих ляпів. Ну, тобто, фактично, це призвело до втрати фінансових видавництв, бо друг пішов на смарт. Тепер приклад про те, що казала Олена. Тобто, перекладач повинен мати розуміння в цій темі, перекладач або редактор повинні бути в темі і інформації, яку вони перекладають. І дуже гарний приклад, це наче книга автобіографічна. Тобто це не книга про Дарвіна, це не книга про зябликів, це не біологія, нічого, ну, тобто не наукова книга. Але тут є спорт. Тобто людина була дуже далека від спорту. Тобто якщо б людина хоча б там цікавилася як би футболом, тобто було б це зрозуміло, що немає вихідних сезонів, що немає періодів, що Camp Nou, ну, це назва стадіону, і не треба його перекладати назву, треба його просто транслітерувати. Тобто ось, якби, приклад, ну, це те, що ж і виходить на полку. Сама історія з автобіографічною Клопа. Те ж саме. Тобто, не розуміючи контекста, нерозуміння контексту, нерозуміння тематики, приводить до ось таких фатальних, ну, тобто, дуже сильно репутаційних і фінансово неприємних речей. І саме чому такі помилки стаються? Перше, це конвейер, ефект конвейера, коли видавництво, перекладацька компанія, перекладач бере великий обсяг матеріалу і просто в попихах шукаються якісь нові виконавці, шукаються нові перекладачі, редактори, розтикується текст частинами на різних виконавців, потім це в попахах все компілюється. Така історія і в локалізації інших ігор, фільмів, технічної документації. Тобто це така помилка, яка складається, ну, зі всіма, якщо це робити. Бажання зекономити. Ну, тобто всі хочуть менше вкласти, більше отримати. Тобто, але фаховість теж грає велику роль, і бажання зекономити призводить теж до поганих наслідків. І ігнорування культурних аспектів. Культурних та тематичних. Тобто, коли ми беремо і ігноруємо контекст, контекст цієї книги, написання, історико-культурну сторону цього твору, то теж ми можемо потрапити в якусь неприємну ситуацію, коли наш варіант адаптації сприйметься цільовою аудиторією, ну, негативно або без розуміння. І це якраз гарно відчувається на жартах, коли йде переклад, тобто коли йде розуміння, бо нерозуміння цільовою аудиторією, тобто про що взагалі йде мова. Локалізація. Тобто, що треба локалізовувати?
Локалізовувати дуже багато чого треба. Ну, перше, це числа. Ми розуміємо, що є різні метричні системи. Тобто, і для когось кілометри, а для когось милі. Якщо от зараз нас тут 30 осіб, скажіть, будь ласка, а скільки в милі кілометрів? 300 миль – це багато чи мало? Багато. Багато, напевно. А 2 миль? Ну, в будь-якому випадку кілометрів завжди міль. Так, тобто, коли, наприклад, ми розуміємо там в контексті, що від Харкова до Києва 450 кілометрів, зрозуміло. А якщо від Харкова до Києва там енна кількість миль, ну, тобто, або від Лос-Анджелесу до Каліфорнії. Тобто, ми тут не розуміємо, яка це відстань. І зразу втрачається, якби, ну, суть. Також йде адаптація в юридичному контексті. Тобто ми, коли ми чуємо, наприклад, про якісь там смішні для нас закони, особливо в англосаксонській правовій системі, там, де є прецедентне право, тобто ми, не розуміючи контекста, не можемо зрозуміти, як би, суть цієї історії, тобто чому так сталося, бо якась дурня виходить. Також релігійна та культурна адаптація – це ми розуміємо, що різні релігійні спільноти по-різному сприймають ті чи інші речі. Відношення до алкоголю, відношення до різної їжі, відношення до браку, сім'ї і так далі і тому подібне. Тобто різні спільноти сприймають по-різному далі для всіх речі. По-різному це реагують. Якщо ви будете робити в контексті чогось, наприклад, там, видавати книжку на арабській мові. Ну, тобто, якщо там буде якісь візуалізації алкоголю, то їх треба буде прибрати з книги. Бо візуалізації алкоголю там не можна допускати. А ось, наприклад, приклад, коли не треба локалізувати. Тобто, інколи локалізатори перебільшують і йдуть в локалізацію там, де вона не потрібна. Коли ми кажемо, от йоршинський пудінг, оригінал – це йоршинський пудінг, на український – це йоршинський пудінг, а на чешський – це стало вітек важенський. Ну, тобто, це взагалі інша страва. Тобто, да, вона стала більш зрозумілою для цільової аудиторії, але втратився сам контекст. Тобто, якщо от таким підходом все локалізувати, то ми прийдемо до того, що якби у нас зміниться твір, і з Англії ми перемістимося в Чехію. Хоча дії роману відбувалися безпосередньо в Англії. І хотілося, щоб там якби, і залишився йоршинський пудінг, а не чеська національна кухня перемістилася в 17 вік століття англійської вікторіанської епохи. Ну, це так не більше слів сказав, але суть, якби ви зрозуміли. Хотілося б ще сказати про переклад, от коли Олена розповідала про переклад жартів, які є принципи щодо перекладу гумору. Перший момент – це такі універсальні фрази гуморні, які зрозуміли всім. І тут, в принципі, вони перекладаються дуже просто. А якщо воно базується на якомусь компоненті вихідної культури, то воно вже, здається, перекладу набагато важче. Коли, наприклад, це стосується якихось національних меншин, якихось країн, або професіоналізми, організми, то тут вже перед перекладачем дуже важливе питання. А чи залишати цей жарт взагалі? Чи зможе він підібрати відповідне значення в тій мові, на яку він перекладає? І якщо він може перекладати, підібрати, то він може залишити. Але інколи краще взагалі прибрати, щоб контекст залишався зрозумілим для людини, і жарт взагалі, наприклад, прибрати. І просто трохи змінити логіку там, діалогу чи логіку якоїсь події, і прибрати взагалі жанр для того, якщо він не може підібрати. Ну і третій момент – це лінгвістичний. Жарти, знаєте, are you all right, are you left? Ну, типу, ви в порядку, а та ні, ви зліва. Тому що з такого плану. Тобто, і тут так само. Тобто, треба
спробувати перекладати. Але якщо ми перекладаємо оцей жарт, типу «Are you right, are you left?», ну, умовно жарт такий, перекладаємо на українську, то вийде, ну, типу, ви зліва, ні, ви справа. Ну, типу, ага-га, смішно після цього слова. Ну, тобто тут взагалі не можна перекласти цей жанр, жарт зрозумілим прикладом, бо це лінгвістичний жанр, тобто він складається на особливості мови, тобто як у нас там можна багато жартів придумати на словах, які мають різні значення за одної форми в різному контексті, так і тут так саме. Зробити якісний приклад і не переплатити. Заздалегідь сформувати чітку команду до всієї мови. На жаль, це must-have. Тобто перекладач не зможе ніколи зробити таким літературним твір, як на всій мові. І наскільки його, якщо це там художня література, серйозна. Тобто і зробити його ну, глибоким. Офіційне програмне забезпечення, тобто це кат-програми, створювати гласаї для однорідності мови, щоб вони звучали всі слова, були всі терміни, всі літератури, вони зустрічалися в одному форматі перекладу. І після того формувати пам'ять перекладів для того, щоб зекономити і час, і гроші, якщо ви замовляєте цей переклад. Потім це лінгвістичне тестування, тобто редактура, і потім тестування щодо культурних, мовних особливостей. Ну і гарантії, щоб хтось мав відповідальність і контроль процесу здійснював. В принципі, на цьому у нас все. Тут у нас контакти. З однієї сторони, контакти видавництва «Ранок». Тут наші контакти. Ви можете підписатися на наш Instagram або LinkedIn, або переходити на сайт. В Інстаграмі ми публікуємо дуже багато факапів з локалізацією, дуже багато всяких цікавостей з новин локалізації перекладів. То, як я гадаю, що буде доволі цікаво. Тепер ми можемо перейти безпосередньо до ваших питань. Так, ну в чаті не було багато запитань, так розумію, там були саме просто якісь такі репліки щодо тих текстів, які ми казали. Правильно, Саша? Так, я розумію. Але в українському перекладі якраз таки грип-хук гоблі назвати. Ну, тобто це ж вибір перекладача. Абсолютно. Це як Торбі Бегінс, як також це різне абсолютно. Це вимога редактора. Редакція, якщо видавництво приймає цей переклад, якщо видавництво хоче саме так транслювати, то так, звичайно, все можливо. Добре, от бачите, ви вже підібрали поки ми тут варіанти для перекладу цього жарту. Як твої справи, як справа, так і зліва. Так, ну, бачите. І, будь ласка, чи є можливість працювати перекладачем у видавництві без досвіду? Нещодавно закінчила університет і поки що жодного художнього тексту не перекладала, але дуже хочу спробувати, оскільки моя спеціалізація базується на перекладі. Це, напевно, більше до вас, Олена. Так, да, я можу дати відповідь. Дивіться, звичайно, у кожного видавництва, в кожному видавництві є постійна потреба у перекладачах. Чому? Тому що світ зараз продукує, світова книжкова індустрія продукує просто неймовірна кількість класних книжок. І ми хочемо не тільки видавництва «Ранок», усі видавництва хочуть купувати нові проекти, хочуть їх перекладати і видавати. Тож, якщо ви хочете доєднатися до колективу перекладачів, будь ласка, проходьте за цим QR-кодом, і там ви потрапите на розділ авторам у видавництві «Ранок». Ви туди потрапляєте, там є форма для авторів, і ви можете нею також скористатися як формою для перекладачів. Залишайте свої контакти, ми вас долучимо до своєї бази даних перекладачів, і потім за потреби ми зможемо до вас звернутися. Але повторюся, що ви пройдете весь абсолютно етап, тобто і тестів, і співбесід, все для того, щоб ми з'ясували, чи ви нам підходите. І одразу скажу, це було таке поширене запитання серед тих питань, які нам задавали, як стати, як з вами працювати, як стати перекладачем, не маю досвіду, а хочу. Це так само, як з письменництвом, так само, як з журналістикою. Потрібен досвід. Перекладайте, беріть
якісь твори, які вас цікавлять, які вам цікаві, перекладайте власними силами, показуйте у фанатських спільнотах свої переклади, вчіться, і потім обов'язково ми з вами десь зустрінемось, це однозначно. Далі. От я можу додати, що якби є дійсно різні спілки, і можна пробувати починати на волонтерських засадах, як волонтер в якихось спілках, і допомагати в перекладі, набувати навички. Але ви ж розумієте, що там ви прийдете або в видавничу сферу, або там в перекладацьку компанію, як нам. Та рівно у вас буде базове тестування, через яке ви будете проходити. Тут буде питання, чи ви пройдете його, чи ні. Але пробувати 100% можна і в видавництві, і в перекладацькій компанії. Тобто можете і нам написати, спробувати у нас, або спробувати, наприклад, на більш простих якихось речах, там на юридичці, на технічному перекладі. Ну, технічні, напевно, не дуже прості речі, але там на юридичці, на якихось документах, на маркетингу. Тобто, а потім переходити звідти в літературу. Так, Ганна пише: добрий день, дякую за цікаву та корисну інформацію. Скажіть, будь ласка, яка загалом кількість часу надається для перекладу книги? Дякую. Ну, тут немає якогось стандарту, яка надається. Я можу сказати, наприклад, з практики, які там, оскільки в нашій перекладацькій агенції, в принципі, один перекладач, ну, досвідчений, з яким ми працюємо, він може перекладати до 2500 знаків за один день. Тобто це нормальне, скажімо так, навантаження на один день. Так, це хороший обсяг. Взагалом завжди є терміни, які хоче дотриматися видавництво. І одразу скажу, що я думаю, що пан Олександр підтвердить, якщо перекладач не дотримується термінів, то з ним, звичайно, вже не дуже багато є бажання працювати, тому що ми всі в циклі, у нас книги, вони всі заплановані на певний період, тому всі хочуть, щоб терміни були дотримані. І буває ще такий випадок, коли ви купуєте книгу, яка ще ніде не видавалася. І, наприклад, старт продажів у світі припадає на певний момент, то усі видавництва хочуть, щоб і їх переклад також, ну, був максимально синхронним зі стартом початку продажів першої книги, тому, будь ласка, тримайте себе в такому, в тонусі, так, можна так сказати. Упа. Так, далі. До речі, класно, імена перекладають в таких книгах. Ти є правда, бабуня. Да, супер, дякуємо за приклад. Так, да, чудово, чудово, до речі, так. Дякую за відповідь. Супер, можливо, якщо хочете, то можете голосом задати, тобто у нас вже вільне спілкування. Давайте подивимося якісь запитання з тих форм, що нам були прислані, Саша, надіслані одразу. Я боюсь, що прям сходу не зможе це зробити, але можемо спробувати. Я можу це зробити, я вже це роблю. Да, угу. Я теж. Угу. Ну, давайте я відповім на перше запитання, а ви там далі вже. Окей, так? Я вже теж. Так, де межа між відповідальністю перекладача і редактора? Ну, чесно кажу, головна відповідальність, безумовно, у редактора, тому що редактор – це посадова особа, це особа, яка працює у видавництві, зазвичай, на, це не аутсорс, не фріланс, це саме людина, яка працює у видавництві, і редактор повинен відповідати своїми повноваженнями, повинен відповідати своєю експертністю за якість того текста, яку ми видаємо. Тобто у редактора безумовно головна відповідальність. І я вам хочу сказати, що переважно редактори, вони навіть коли їм приносять тексти на перевірку або на тестування, навіть не знаючи оригіналу, вони дуже добре відчувають, наскільки якість перекладеного текста. Тому, звичайно, відповідальність головна на редактора. Ну, а перекладач, принаймні, повинен бути чесним. Сказала, чесність ми зараз розглядаємо в аспекті оцього перекладу з оригіналу, чи з Гуглу, чи з якогось знайомого тобі інства підстрочника, так би мовити. Да? Тобто від перекладача, звичайно, ми очікуємо великої чесності. Дякую.
От наступне питання. Які є інструменти, які полегшують роботу перекладача? Ну, я в двох словах про це казав. Як по-перше, інструменти найпоширеніші і без того, яких професійні перекладачі не повинні, напевно, працювати, це CAD-програми. Тобто це там Краудін, українська розробка українців, потім там MemoQ, SmartCAD, будь-що. Тобто це ті CAD-програми, які дозволяють перекладачу, по-перше, зробити термінологію, тобто глосарій, щоб у вас всі назви, наприклад, якісь терміни, вони були однорідні і у книзі, і вони зустрічалися в одному конотації, бо бувають інколи переклади, коли ми бачимо, що одна і та сама назва, наприклад, цією книгою про Клопа автобіографічної. Тобто там якраз і була проблема, що вони німецьке видання одне, я не пам'ятаю, там така якась Клер, вони його тричі написали різними формами. Тобто тричі вони написали його по-різному. Тобто, ну, це якби така дуже зрозуміла помилка. І друге, це пам'ять перекладів. Тобто, у вас є пам'ять перекладів, коли ви перекладаєте один раз слово, воно потім запам'ятовується програмою і вам допомагає і перекладає надалі вже ці слова, які у вас є в пам'яті перекладів, що пришвидшує і покращує якість перекладу. Так, давайте далі. Ну, ось питання, чи варто в художній літературі додавати українські обороти? На кшталт ні сіло, ні впало замість раптом, якщо це не впливає на сенс і стиль. Ну, я можу додати це коментар, відповідь. Дивіться, ви перекладач, він може додати цей момент, він може від себе, ну, він відчуває, розумієте, ви ж коли починаєте перекладати, ви вже потрапляєте в якусь певну емоційну, текстову таку ріку, якою ви пливете, і у вас такі порівняння, такі фразеологізми, їх переклади можуть виникати автоматично, і ви хочете прикрасити ними текст. Але потім редактор, він визначає, наскільки це відповідає, тому що редактор, повторюся, він несе головну відповідальність за текст, але, звичайно, може бути схвальним тим, що ви от настільки якісно, настільки відповідально підійшли до тексту, щоб підібрали якусь таку аналогію, а вже потім редактор визначить, чи вона потрібна, чи ні. Не бійтеся. Взагалі, чим більше якихось ваших таких, не скажу фантазій, ні, бо ви ж повинні все ж таки дотримуватися тексту, але чим більше ви хочете проявляти себе, свою суть, да, як творчої людини, бо переклад це творча робота, тим краще, і вже потім вас редактор обмежить якимись межами. Все. Далі. Завжди цікавить, як визначити, прийняти дозволений рівень трансформації тексту, локалізації або його адаптації? Ну, ти казала, що тут грань дуже тонка, де, ну, як ви розумієте, з одної сторони у нас є дієвидло, і інші, скажімо так, моменти, на які у нас аудиторія негативно реагує, а з іншого боку є там адаптація адекватна якихось висловів на українізми. І навпаки, це ще подобається, це сприймається аудиторію саме як вони зробили якусь роботу, не просто переклали кальку, да, таку просто буквальний переклад, а і саме добрали такий актуальний еквівалент. Да, це сприймається дуже схвально часто аудиторією. Але якщо у вас слово комп'ютер, не треба видумувати йому українську аналогію. Бо, ну, тут якби мова іноземними словами, вона розширюється, а не зменшується. І не треба шукати якісь історичні назви тих речей, які були створені в іншій мові і стали, ну, наказними, якщо ми там рентген. Ми ж не придумаємо теж якусь нову назву рентгену, там апарат для чогось. Так, да. Дуже часто бувають такі думають щось таке цікаве.
Давайте я відповім на наступне запитання про як знайти видавництво, так? Як знайти видавництво? Спочатку перекласти і шукати видавця, чи спершу знайти видавця, а потім перекладати? Йдеться про малі літератури. Ну, по-перше, якщо це не важливо, це мала література чи велика література, ви ж повинні розуміти, що на будь-який твір є права у правовласника. І ви не зможете просто перекласти якусь книгу і прийти до нас, щоб ми її видали. Нам потрібно в будь-якому випадку спочатку брати участь у тендері, спочатку ми купуємо права у правовласника, вирішуємо взагалі, чи нам це цікаве, а потім уже ми можемо розглядати ваш переклад. Так буває, що перекладач може знайти якийсь твір, на який немає вже прав, права не існують. Ну, це зазвичай і твори. Якщо це автор вмер більше, ніж 70 років тому, і то не завжди, тому що, наприклад, Астрид Лінгрен, вона вмерла давно, але права на неї, на її твори належать її нащадкам, і там ти так просто не перекладеш. Отже, ви знаходите якийсь твір, на який безправний, як то кажуть. Тобто власники авторських прав вже не мають на нього прав. І ви кажете, я хочу перекласти, ну, заради себе, заради своєї цікавості. Мені цікавий текст, мені цікава тема, хочу перекласти. Ви його перекладаєте, і потім ви приходите у видавництво в якесь і кажете, от я переклав, я хочу, щоб ви його видали. Мені навіть гроші, ну, наприклад, не потрібні, тому що от я хочу просто, щоб цей мій текст став для всієї спільноти, да, такою нагородою. Такий був випадок, до речі, дуже відома ситуація, коли перекладач Віталій Кривонос, він переклав такий дуже старовинний, старинний ісландський епос «Перша Едда», і видавництво Жупанського видали цей епос, видали цей переклад, і це дуже така специфічна література, дуже середньовічна література, звичайно, це вже немає на неї прав ні в кого, але це така дуже вузька ніша. Видавництво Жупанського, вони пішли на цей експеримент, і дуже, до речі, він був вдалий в тому плані, що переклад класний, і ця книга потім вигравала різні премії. Це один випадок із взагалі з усіх, яких я знаю, розумієте, це дуже так рідко буває. Все ж таки бажано, щоб ви приходили у видавництво, щоб ви підтверджували свою компетенцію перекладацьку, і потім ми вам будемо надавати дуже класні, дуже різні, різноманітні тексти для перекладу. Тож спочатку стукайтесь до нас. Далі. Ну, тут вже пішли дубляж, як би питання. Їх дуже цікава тема саме от локалізації і відходу від оригіналу, наскільки це можливо робити, наскільки де грані, і це якби стосується саме цієї тематики в основному, і там декілька питань дублюється щодо як почати кар'єру, ну, на них ми теж відповідаємо. Угу. Одразу скажу, якщо ви хочете проявити себе як перекладач і дати волю абсолютно своїй фантазії, то це, скоріш за все, це все ж таки фанатські спільноти вам туди. Проявляти свою креативність, проявляти свою фантазію. І повірте мені, якщо фанатська спільнота зверне увагу, якщо це там набуде якогось розголосу, а зараз для цього є всі умови. Зараз працює Інстаграм, Тікток, Фейсбук, тобто неможливо шило заховати в будь-якому мішку. Та? Якщо дійде до нас, до видавців, така інформація, що ось є хлопець або дівчина, вони так класно переклали якийсь там твір, і в них там такі круті назви, локалізації, адаптації, все там настільки все круто, обов'язково видавництво вас знайде, тому що ми комерсанти, ми хочемо видавати те, що буде класно продаватися. Тож, будь ласка, експериментуйте, вас ніхто не обмежує, але пам'ятайте, що це можливо тільки тоді, коли ви ще не видаєтесь у видавництві і не платите за це гривні, так би мовити. Так, далі. Ну, щось хтось написав на чат. Цікаво, чи як не втратити інтерес до великої за розміром книги. З перекладу. Mm-hmm. Подеколи стає дуже одноманітна, а дедлайни не чекають. Ну, це, тут я вам довіряю дати відповідь на це питання. Я на жаль, на щастя, ніколи не перекладав саме книги особисто.
І тут потрібно, напевно, тут, напевно, чесно скажемо, що питання більш не до нас, бо ми якби відповідаємо за кінцевий результат, тобто за продукт безпосередньо кінцевий. А саме тут, напевно, це питання можна задати якимось досвідченим перекладачам в ніші. Але да, ви... я гадаю, що ми... Шукайте відповіді на книжковий букфорум львівський, да, в них вже декілька разів в рамках цього львівського букфоруму проходили форуми перекладацькі самі, там дуже багато різних зустрічей саме з перекладачами. Я думаю, що ви можете, вони з вами можуть, інтернети, прокоучити вас в цьому плані і надати свої рекомендації. А я думаю, що ми після цього вебінару зробимо якихось статтю про літературний переклад і якраз візьмемо декілька коментарів у таких досвідчених літературних перекладачів і в тому числі додамо і це питання. Це прекрасна ідея для контенту, чудова. Супер. Тоді, якщо більше питань немає, будемо закінчувати. Так, Дуже дякуємо за увагу, за приділений час до цієї тематики і... Гарного всім вечора. Усього найкращого. Я вас вітаю з початком осені. Завтра вже 1 вересня. Всього найкращого, Саша. Я вам дуже вдячна за компанію. Дякую вам. З вами були МК Translations і видавництво Ранок. До наступних зустрічей. До побачення. Всього найкращого.